Вітаю глядачів на телеканалі АТВ. Сьогодні наша розмова з начальником управління Центру надання адміністративних послуг у місті Суми Аллою Стрижовою. Алла Вікторовна, я вас вітаю. І я вас вітаю. Давайте почнемо з того, що 12 березня ми відзначили сумний ювілей, рівно рік, як ми працюємо всі в умовах карантину, пов'язаного з коронавірусом, з пандемією. І от ваша робота, ЦНАП, це робота з людьми, це раніше приходили сотні людей на прийом, дуже багато питань. Ви мусили перебудувати свою роботу так, щоб витримувати умови карантину і в той же час надавати людям їм потрібні послуги. Отже, як ви це робили, наскільки це ускладнило роботу? Ми не припиняли свою роботу ні на один день. Працівники управління постійно надавали і фізично спілкувалися з нашими заявниками. Але в 2020 році Міністерство цифрової трансформації, яке опікується питаннями надання адміністративних послуг по всій Україні, вони запровадили своє розпорядження, видали про те, що тільки 19 адміністративних послуг ми повинні були надавати фізично. Оці 19 адміністративних послуг ми спочатку надавали, потім подивилися, що деякі суб'єкти в основному господарювання, які мали можливість і мали таке бажання щодо розширення своїх надання громадянам теж послуг, то необхідно було змінювати кведи, необхідно було додавати якісь торгові точки, то працівники управління все-таки з травня місяця почали приймати всі адміністративні послуги, крім оформлення паспорта громадянина України і оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Паспорт громадянина України оформляли у вигляді ID-картки тільки якщо він пошкоджений, у разі пошкодження, втрати або викрадення. Всі інші послуги почали надавати. І практично з травня місяця ми ввійшли в той період, який і був у нас до карантину. Що ми зробили на момент карантину? Так, ми захищалися як могли, тобто і засоби захисту, і дезінфектори, і індивідуальні, ми це все придбавали. Ми скоротили свій режим роботи, і до цього часу ми ще поки що не прийшли до того затвердженого режиму роботи 56 годин на тиждень прийомних, те, що було раніше. Ми зараз працюємо за графіком роботи виконавчого комітету. Тобто з понеділка по четвер з 8 до 17-15 і в п'ятницю з 8 до 16 години. Були запроваджені до 11 січня, були запроваджені дві технічні перерви для того, щоб оброблялися і меблі, і техніка, і десь приміщення дезінфікувалося. Тому з 11 січня ми ці дві перерви теж прибрали в зв'язку з тим, що у нас в цей період два рази по півгодини у нас збиралася дуже велика кількість наших громадян, і це якби теж спонукало для того, щоб все-таки убезпечити і громадян, і безпосередньо працівників управління. Більшість навантаження у нас зросло на наших працівників з поштових звернень. Більше звернень надходило за допомогою телефонного зв'язку. Це і консультування, це і надання якихось роз'яснень. Тобто, ну, були деякі моменти, от запам'яталося, що у квітні місяці минулого року були деякі моменти, що ми на пошту возили автомобілем два рази на день, повністю автомобіль був забитий справами якимись, які необхідно було відправити нашим суб'єктам звернення, які до нас зверталися. Ну і це ж додаткові так, витрати на конверти. Додаткові витрати були для виконавчого комітету, оскільки всі адміністративні послуги, результати адміністративних послуг необхідно направляти рекомендованими листами з повідомленням. Тому це були додаткові витрати. Але ми, розуміючи таку ситуацію, яка склалася, ми все-таки знаходили можливості для того, щоб наші суб'єкти звернення вчасно отримували результати послуг.
Ну, от зараз в усьому світі говорять, що коронавірус, бачите, він нікуди не зникає, і нам просто треба вчитися жити з ним, да, пристосовуватись. Разом зі своїми колегами, тому що ми вчилися. І я так розумію, що однаково людям потрібні послуги кожного дня різні. Які саме сьогодні ви надаєте, в яких обсягах? Скільки людей буває на прийомі от за день? Незважаючи на те, що це був рік карантину, і рік, в який мало можливості в нас було для розвитку, але все-таки ми, якщо говорити про те, що у нас було 243 послуги в 2019 році, то в 2020 році ми вже почали надавати 260 послуг. Тобто ми в цей час мали можливості розвиватися. Тобто, якщо вважати те, що 2019 рік ми надали більше ніж 600 тисяч послуг нашим громадянам, то в 2020 році ми надали менше. Але це не стосувалося тих послуг, якими опікувалося взагалі управління Центру надання адміністративних послуг. У нас зовсім не приймали участі у роботі ЦНАПу пенсійний фонд. На момент карантину вони до нас тільки ось буквально зайшли десь 3 тижні тому. Тобто робоче місце вже знову є. Робоче місце зараз уже є. Вони працюють у нас і на в нашому територіальному підрозділі на Романа Атаманюка, і працюють у нашому центрі, але працюють по визначеному графіку. Те, що стосується департаменту соціального захисту населення, то вони теж в умовах карантину, у нас робочого місця не було. Теж вони до нас зараз уже зайшли, робоче місце нами організоване. Тобто комунальні наші підприємства, міськводоканал, теж у нас є робоче місце для їх. Вони не працювали і на Атаманюка, і у нас. Зараз всі вже працюють. Прийшли до того моменту, що необхідно все-таки налагоджувати цю роботу. Робота не повинна стояти, робота повинна опрацьовуватися, і громадяни повинні отримувати вчасно адміністративні послуги. Ви сказали, що трошки якби скоротили час прийому, але людей не меншає, тому що потреби у них є отримати якусь послугу. Скільки приблизно за тиждень от звернень? Менше ніж 10 тисяч послуг за тиждень ми не надаємо. Буває, ця цифра досягає і 12, і 13 тисяч. До моменту карантину була навіть 16 тисяч. Все за тиждень. Це на яку кількість? Це на яку кількість працівників? На яку кількість працівників? Ну, зважаючи на те, що у нас на прийомі постійно десь знаходиться 50 осіб, всі останні у нас служби працюють у бек-офісі, тобто опрацьовують документи. Ми являємося не тільки фронт-офісом, а ми ще у нас суб'єкти надання адміністративних послуг. І якщо рахувати з отієї всієї кількості послуг, які ми надаємо, то 60% цих послуг суб'єктами надання адміністративних послуг являються наші працівники, які працюють у бек-офісі. Це і державні реєстратори по бізнесу, і державні реєстратори по нерухомості, і головні спеціалісти по реєстрації місця проживання, і плюс облік, розподіл і приватизація житла. За цей час дуже багато організацій, установ змінили взагалі принципи роботи. Да? Зараз на дому багато людей працює, ну, у віддаленому, так сказати, доступі. Які види послуг, може, з'явились нові, яких не було раніше у зв'язку з цим у вашій роботі? Міністерство цифрової трансформації працює над створенням все-таки електронних послуг. І остання конференція показала про те, що міністр цифрової трансформації пообіцяв за 3 роки всі державні послуги перевести в електронний формат. Тобто зараз суб'єкти господарювання, які хочуть відкрити свій бізнес, вони мають можливість зареєструватися онлайн. Наші державні реєстратори на сьогоднішній день обробляють масу таких заявок, оскільки наші державні реєстратори, які опікуються бізнесом, реєстрацією бізнесу, то вони опрацьовують всі заявки екстериторіально, по всій Сумській області. От таких заявок у день надходить і другий раз і 80.
незважаючи на те, що ще й фізично звертаються до нас суб'єкти господарювання для того, щоб внести якісь зміни у свої статутні документи, чи викласти статути в новій редакції, чи якісь додати види діяльності. Тобто навантаження збільшується. Багато дуже звертається поштою. Це теж в умовах карантину, якби такий, надання таких послуг теж використовується. Ну, тобто, більшість уже ЦНАПів наших колег по інших регіонах, вони якби створюють такі робочі місця, де навчати цифрової грамотності наших відвідувачів. Тобто подавати в електронному вигляді якісь заявочки для того, щоб отримати якусь інформацію чи отримати якісь види послуг. Ну, я впевнена, що ви завжди були в лідерах, то таку роботу, мабуть, вже проводите і ви? Ну, зараз не проводимо такої роботи, але плануємо таку роботу проводити, оскільки це на часі. Такий формат обслуговування теж на часі. В вашій установі Центру надання адміністративних послуг, от як ви сказали, вже в цьому році буде 9 років. І колись ви починали з нуля і допомагали міжнародній організації. Як зараз? Чи є така співпраця? Чим вона вам допомагає в роботі? Так, 3 травня 2021 року Центру надання адміністративних послуг у місті Суми виповниться вже 9 років. Тобто ми були у лідерах, коли відкривалися центри надання адміністративних послуг по всій Україні. Одні з перших в Сумській області відкрили центр надання адміністративних послуг. З експертами програми «Юліт» знайома особисто з 2010 року. Програма «Юліт» організувалася в Україні в 2016 році. От ми з 2016 року якби працювали над тим, що якби з ними організувати партнерські якісь відносини. Не витримували ми того, тих якихось навантажень, і Міністерство економічного розвитку України, воно було взагалі проти, щоб отримували міжнародну допомогу обласні центри. Але завдяки тому, що у нас створилася в Сумах Сумська об'єднана територіальна громада у 2019 році, ми підготували проєкт такий маленький, і до нас приєдналися тоді Піщани, і один єдиний обласний центр потрапив у цей проєкт, і зараз ми працюємо над тим, що все-таки урочисто його відкрити, цей територіальний підрозділ. Ми витратили з міського бюджету на ремонт приміщення десь більше 200 тисяч гривень, але ми отримали від проєкту «Юліт» приблизно десь 400-450 тисяч, оскільки вони нам організували 4 робочих місця для наших спеціалістів, меблями укомплектували, технікою комп'ютерною укомплектували і одно робоче місце для самостійної роботи наших відвідувачів. От там ми почнемо, мабуть, розвивати і надавати цифрову грамотність для наших відвідувачів. Проєкт ми повністю, ті всі вимоги, які ставив проєкт, ми виконали. Меблі отримали, ознакування отримали, комп'ютерну техніку отримали, там і дитячий маленький куточок буде. Тобто всі ці параметри ми якби дотрималися, і найближчим часом, я думаю, що все-таки ми урочисто відкриємо, незважаючи на те, що карантинні заходи зараз теж посилюються. І тому міжнародні якби наші партнери, ми за підписом міського голови направили листа, щоб вони прийняли участь. Зараз Сумська велика територіальна громада – це приєднані багато сіл, там більше 20, да, із 3 сільських рад. Це, звісно ж, більше людей, і, звісно ж, там дуже багато питань, які доведеться вирішувати жителям цих населених пунктів. Чи збільшилась ця робота у вас от в зв'язку з цим, і чи плануєте ви далі розширювати оці, ну, територіальні віддалені робочі місця, щоб там надавати послуги безпосередньо вже якомога ближче до людей цих територій? Так, депутатський корпус нам виділив на ці приєднані села, які останнім часом приєдналися, аж 2
штатні одиниці. Одна штатна одиниця, яка працює у самій Стецківці, надає послуги для тієї сільської ради, мешканцям тієї сільської ради. І одна штатна одиниця – це працівник наш теж. Вона опікується питаннями надання адміністративних послуг у Чернеччині. Цього недостатньо. Будемо працювати, будемо запрошувати на відкриття цього територіального підрозділу у Піщаному і депутатів, щоб депутати теж подивилися, оцінили нашу роботу. І я так думаю, що необхідно такі територіальні центри, оскільки в цих громадах, які приєдналися, там населення більше набагато, ніж в Піщанській сільській раді було. То мешканці тих громад теж повинні отримувати якісні послуги. На сьогоднішній день у Мінрегіонбуді і у Міністерства цифрової трансформації пріоритетом все-таки при об'єднанні територіальних громад пріоритетним завданням стоїть те, щоб мешканці не втратили ті послуги, які вони отримували до приєднання в об'єднані територіальні громади. Вони повинні отримувати набагато більший спектр послуг і більше якісні послуги. Тобто послуги повинні наближатися до людей і папірці повинні бігати за людьми, а не люди за папірцями. У вас дуже фахові люди. Працівники, які дійсно допомагають і професійно все це роблять. Ну, все-таки от 260 послуг було в минулому році. Чи це межа, чи можна ще розвиватись? Будемо розвиватися в подальшому. Я теж вдячна і нашому керівному складу Сумської міської ради і нашим керівникам за те, що маю можливість працювати в такому колективі. Колектив драйвовий, суперовий, модерновий, крутезний колектив. Тому з задоволенням просто приймають на себе оте навантаження, збільшення цього навантаження, не бояться, відповідальні. Тобто не на досягнутому ми залишатися не будемо однозначно, оскільки сьогодні навіть проєкт «Юліт з Європою» разом з експертним середовищем, разом із представниками міністерств, які опікуються питаннями децентралізації, вони розглядають сьогодні проблемне таке питання щодо розширення спектру надання адміністративних послуг, які затверджені розпорядженням Кабінету міністрів номер 523. Для нас такий обов'язковий перелік, як для обласного центру, буде складати десь біля 600 послуг. Тобто ви самі розумієте, наскільки ми збільшимо спектр надання адміністративних послуг. Практично і соціальні послуги, і послуги пенсійного фонду, і послуги, якими опікуються наші суб'єкти, суб'єктами, яких є виконавчий комітет. Тобто вони всі повинні зайти безпосередньо в центр надання адміністративних послуг, які будуть в електронному вигляді. А в електронному вигляді теж послуги, їх необхідно розглядати. Вони ж самі по собі не будуть розглядатися. Ну, така ситуація. Тобто розвиток однозначно буде. Дякую вам за розмову. Бачу, що роботи у вас буде дуже багато. І я побажаю вам і вашому колективу в цьому успіхів на благо нашої Сумської громади. Дякую вам.